Ігоре, не вийде пару. Не вийде, я не знаю. Депутатам, напевно, не варто давати слово. Але у мене такий вир емоцій, я слухаю. По-перше, хотів подякувати організаторам. Тому що тут зібралися люди, які дійсно і інтелектом, і досвідом можуть значно покращити вирішення тих проблем і викликів, які постали перед нашою Верховною Радою. І мені би хотілося говорити про те, що починав наш колега Ігор Калюшко. А саме, формування політики, формування її, суб'єктність, підготовка, прийняття політичних рішень, реалізація, моніторинг, контроль, корекція. Тобто ось системний підхід, ось в контексті чого ми маємо аналізувати вже потім і роль президента, Верховної Ради, громадськості, Кабінету міністрів, співставляти, кожного функціональне навантаження аналізувати і так далі. Але тут звужена тема. Тема говорить про підвищення якості законотворчого процесу. Тому всі свої і емоції, власне, моя дисертація кандидатська була організаційно-правові засади підготовки та прийняття державно-політичних рішень. І мені було дуже цікаво про це говорити, і, можливо, пане Ігорю, це включити в дискусію, тому що це дуже важливо. Так. Але якщо говорити про законотворчий процес, ну тут всі сварять депутатів. В принципі, заслужено. Але я думаю, що від того, як ми будемо їх сварити, по великому рахунку мало що зміниться. Тим більше, що проблеми, як на мене, є об'єктивні. От, зокрема, говорили про низьку якість законодавчих ініціатив. А вона визначена великою кількістю. Ну, тобто, дійсно, у кожного виникла якась ініціатива, він її фіксує, заносить, реєструє, ось вона і є. З цим пов'язана проблема кваліфікації. Люди, які депутати, суб'єкт законодавчої ініціативи, не має належної кваліфікації для того, щоб оцінити цю ініціативу свою з точки зору системного погляду на законодавство. І якимось чином відфільтрувати або об'єднати, або щось з нею зробити. І Верховна Рада так само по кваліфікації, коли ми розглядаємо законопроекти і ухвалюємо, дуже часто керуємось емоціями. Кваліфікації не вистачає. Це теж є проблема наша. От. Власне, те, що відсутня системність і узгодженість між собою, вона теж є, як кажуть, частиною проблеми якості законотворчого процесу. Я вам скажу відверто. От ми говоримо про депутатів, які винні. Але з іншого боку, чи може депутат спиратися або додати якоїсь якості існуючі структури в парламенті, як то комітети, які мають свої секретаріати, а ми всі працюємо, по великому рахунку з депутатами не працюють. Вони аналізують вже законодавчі ініціативи, коли вони зареєстровані і надійшли в комітет. Можливо, у вас. Значить, ви виїхали. Я в кількох скликаннях працював, практично міг спиратися тільки на власних помічників. Помічників набрати на зарплати, які зараз є, я вам кажу відверто, неможливо. Належної якості працівника депутат не може зараз мати. І відповідним чином виникає брак кваліфікації. Є проблеми ще багато, я не буду говорити про проблеми опозиції і так далі. Але що робити? Головний виклик. Як на мене, не обмеженням суб'єктності в законодавчій ініціативі, не намаганням створити, скажімо так, суб'єктом законодавчої ініціативи кількох депутатів, комітет або лише Кабінет міністрів, я думаю, треба рухатись. Я думаю, треба рухатись шляхом досконалення самої процедури. І отут Ігор Борисович згадав про міжфракційне об'єднання за впровадження повного циклу публічної політики. Сама технологія
має передбачити, як з одного боку, стимулювання або ну, певною мірою спонукання до законодавчої ініціативи, коли є проблема, коли є виклик в суспільстві, а з іншого боку бути фільтром щодо якості цієї законотворчої ініціативи. От той публічний цикл, повний цикл публічної політики, він є тією технологією, яка вже опрацьована в багатьох країнах світу. Він включає в себе і всіх зацікавлених суб'єктів, як то представників громадськості, як то народних депутатів, як то представників уряду, як то інших суб'єктів, як, ну, можливо, там місцеві громади або професійні спільноти, тощо, тощо. Ідентифікація проблем, підготовка зеленої книги, підготовка білої книги. І де законопроект стає не початком, а результатом певної системної роботи для вирішення суспільного виклику. Технологія дозволяє нам працювати над якістю. Технологія зобов'язує суб'єкта законодавчої ініціативи працювати з зацікавленими сторонами, тобто з громадськістю. Технологія зобов'язує нас давати відповіді на суспільні виклики. І от таким чином ми, звичайно, не можемо нав'язати парламенту ну, такий якби, обов'язок ухвалити відповідні законодавчі зміни. Але зібралися представники всіх фракцій в парламенті. Невелику створили міжфракційне об'єднання групу, де ми в режимі пілотного проєкту, взявши кожен з депутатів, які входять до цього об'єднання міжфракційного, почали працювати де-факто за тією технологією повного циклу публічної політики, який пропонується як модель. Зокрема, я, наприклад, ми вже підготували і зареєстрували закон про пенітенціарну систему, де на наших засіданнях, де суб'єктом законодавчої ініціативи стали практично переважна більшість членів комітету, які були присутні, всі підписали. Але авторами законопроекту, і регламент не забороняє бути авторами законопроекту не лише народних депутатів, стали представники Кабінету міністрів, експертних організацій, міжнародних організацій, правозахисників, тобто всіх зацікавлених сторін. І це лише один приклад. Він уже є. І далі включається той класичний механізм, де розглядає науково-експертне управління, парламентський комітет, виніс на перше читання, поправки, друге і так далі, і так далі. Але якість законопроекту, так, тривалий час ми його розробляли, але якість дозволяє нам системно вирішити проблему. Тому я закликаю і всіх наших експертів допомогти нам, парламентарям, і